Вже понад мільйон людей у всьому світі захворіли на коронавірус. Померли майже 53 тисячі, одужали понад 210 тисяч. Найбільша кількість інфікованих у США – майже чверть мільйона. У Нью-Йорку кількість випадків COVID-19 наближається до 50 тисяч. Туди масово мобілізують медиків, також перекидають карети швидкої та апарати штучної вентиляції легень. У Європі найбільше потерпають Італія та Іспанія. Там кількість інфікованих майже зрівнялася. У сумі в обох країнах більше як 227 тисяч. Недуга швидко шириться у Франції та Ірані, а у Німеччині майже 2300 медиків підхопили коронавірус. Переважно йдеться про доглядальників у будинках для літніх людей.